Кане саме де в обіграш, проходить одного суперника. Кане не пробиває, ставиться Цуріков перед ним. Кане, хороша передача на правий фланг, удар! 1-1, Ворскла зрівнює рахунок, ось вам і без моментів фактично, але Кулач роззабивався. Кулач забив два у кубку, Кулач забиває зараз. 42-га хвилина, на радість вболівальникам Ворскли, які приїхали на цей поєдинок підтримати свою команду. Зараз Кулач зрівнює рахунок у нашому матчі за кілька хвилин фактично до перерви. Юрій Максимов. Все одно радощів на його обличчі ми не бачимо навіть в цьому моменті. 42-га хвилина матчу. Владислав Кулач. І загалом-то хороша атака Ворскли. Кане, чи не вперше в цьому матчі вдається йому ось така вдала дія. Передача праворуч. Пердута не пробиває. Він ідеально подає на Кулача, на дальню стійку. Ну і програє позиційно Данюк боротьбу Кулачу. І фактично без опіки, без боротьби Кулач точно так відкривається дуже вдало і точно пробиває самісінький кут. Ще раз, з іншого ракурсу, дуже красивий м'яч забиває Ворскла, комбінаційно красивий, класний прохід, Кане, хороша передача.